Сьогодні зранку біля села Сільце з боку Іршави сталося ДТП. В управлінні ДСНС Закарпаття зазначають, водій автомобіля «Форд Фокус», рухаючись до Сільця, не впорався із керуванням на слизькій дорозі і допустив зіткнення із мікроавтобусом «Вольсваген Т4». На жаль, водій «Форда» загинув від отриманих внаслідок зіткнення трав. Наразі правоохоронці встановлюють детальні обставини дорожньо-транспортної пригоди. Йдеться у повідомленні рятувальників. Сьогодні зранку поліцейські Хустського відділу поліції отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Сільце поблизу міста Іршави. Працівники слідчої оперативної групи встановили, що 33-річний іршавчанин, керуючи автомобілем «Форд», не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу. Відтак водій зіткнувся із зустрічним автомобілем, мікроавтобусом «Фольксваген» під керуванням 54-річного жителя села Дунковиця. Автомобіль 33-річного іршавчанина відкинуло на узбіччя дороги, і від отриманих травм чоловік помер на місці події. За цим фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України, тобто це є порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого.